Три міста в Україні залишилися без опалення. У трьох українських містах, де підприємства теплопостачання передані місцевою владою в концесію або оренду, опалювальний сезон не почався. Це Сміла, Шепетівка і Коцюбинське. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадій Зубко, передає прес-служба Кабінету міністрів. За його словами, звернень до Генпрокуратури за результатами моніторингу стану підключення опалення в областях України поки немає. Однак, виникає питання відповідальності місцевої влади і підприємців, зокрема кримінальної, за несвоєчасні розрахунки за енергоносії та неналежне виконання службових обов'язків. Наразі голови ОДА подали до обласних прокуратур звернення щодо необхідності з'ясувати причини і обставини неналежного виконання обов'язків місцевою владою. Щодо згаданих міст буде проведена перевірка, яка оцінить дії органів місцевого самоврядування, які повинні контролювати стан надання послуг населенню, зазначив міністр. Крім того, за словами Зубко, в умовах бюджетної децентралізації, яка збільшила доходи місцевих бюджетів і оплату населення за житлово-комунальні послуги на рівні 102, держава повинна забезпечити людям якісні послуги, зокрема, по теплопостачанню. Нагадаємо, що 15 жовтня в Україні офіційно розпочався опалювальний сезон. За матеріалами сайту news.gr.com.